Боронити суверенітет і незалежність України, дбати про благо вітчизни і добробут українського народу. Я дуже хочу, щоб у ваших кабінетах не було моїх зображень. Не було, будь ласка, моїх портретів. Бо президент не ікона, не ідол. Президент – це не портрет. Повісьте туди фотографії своїх дітей. І перед кожним рішенням дивіться їм в очі. Я розпускаю Верховну Раду восьмого скликання. Слава Україні!